Погоня за мандатами. Партії провели свої передвиборчі з'їзди, сформували списки і затвердили кандидатів-мажоритарників. Схоже, що у новій Верховній Раді навряд чи стане значно більше сумчан, хоча нові обличчя все ж можуть з'явитися. Також спробують переобратися на другий термін майже всі одномандатні переможці 2012 року. Продовжить Костянтин Єлішевич. Класіть весь список, будь ласка. Фаворитом виборів є блок Петра Порошенка. Але його перша сотня претендентів обійшлася без сумчан. Стали відомі перша п'ятдесятка Народного фронту, а також чільні десятка Радикальної партії та Сильної України. Однак наших земляків немає і там. У переліку «Батьківщини» 53-м іде міський голова Суми Олександр Лисенко. 23-м номером громадянської позиції є сумчанин Володимир Гусєв. А голова обласного осередку «Свободи» Ігор Мірошніченко цього разу балотується 10-м. Зростають і лави мажоритарників. В Сумах знову спробує сили Олег Медуниця, але цього разу від Народного фронту. Конкуренцію йому складуть Володимир Шило з «Батьківщини», представник правого сектору Микола Сурженка, Сергій Науменко від «Сильної України» та Ігор Науменко з Радикальної партії. У окрузі номер 161 з центром Муромнак за симпатії електорату позмагаються очільник Сумщини, він же депутат від цього округу Володимир Шульга, Микола Підопригора, Радикальна партія, нардеп свободівець Едуард Леонов, Сергій Грець «Батьківщини» та самовисуванець Василь Шевченко. В окрузі номер 162 завадити переобранню Ірини Купречик спробують колишній очільник обласного ОМВС Петро Дяченко «Сильна Україна», бютівець Владислав Бухарєв, Артем Семеніхін зі «Свободи» і Валерій Верьоченко, партія Ляшка. У Глухові звично балотуватиметься екс-регіонал Андрій Деркач. Його суперниками є Михайло Подолін зі «Свободи», Віктор Лисенко з «Батьківщини» і Олександр Непочатов з Радикальної партії. У шостці діючий мажоритарник і ще один колишній член фракції партії регіонів Ігор Молоток конкуруватиме з висуванцем блоку Порошенка, заступником голови обласної адміністрації Іваном Боршашем, бютівцем Віктором Тимошенком і кандидатом від Ляшка Андрієм Крупосієм. Натомість в окрузі номер 158 з центром у Білопіллі переможець 2012 року Олександр Волков поки відсутній. За парламентське крісло позмагаються кандидат від президентського блоку, начальник обласного управління юстиції Олександр Сугоняка, депутат обласної ради від «Батьківщини» Микола Полілуй і радикал Спартак Сергієнка. Костянтин Єлішевич, на часі новини.